Без шин машина не поїде. У Рівному спільнота «Відповідальні українці» оголосила акцію «Зимові шини для ЗСУ». Адже холод та сніг близько, і автівки українських військових мають бути справні та готові працювати при будь-яких погодних умовах. А для цього їх необхідно перевзути. До нас вже надходять вже місяць запити на різні формати шин, які найбільш ходові в цих джипах, які передали. Ну і ми, відповідно, по мірі потреби намагаємося їх закривати. От десь де більша потреба, купуємо нові покришки, десь, де не настільки гостро там машина задіяна аж прямо на нулі в виконанні бойових завдань з розвідки, там можна, в принципі, і вживану резину. Учасники спільноти кажуть, необхідні шини розміру від R15 до R18. Це розміри, які можуть бути у багатьох рівнян вдома, так як є найбільш розповсюдженими. Волонтери вже отримали та передали близько 10 комплектів, проте цього надзвичайно мало. Ми вже маємо десь більше 10 повних комплектів резини. Люди пишуть, підвозять. Ми передали вже і на 115-ту бригаду. Це, до речі, їм буде ця сірий мерседес, їм теж піде, але ми вже їм передавали шини на тому тижні. Вчора ми передали на розвідку, не буду казати, яку теж. Ну, там повний комплект, бо там розвідники дуже серйозно працюють, тому там нова гума. І позавчора ми відправили ще на 53-ю бригаду, теж комплект нам передали. Вчора один комплект пішов на ГУР. Один із тих, хто передав комплект шин, рівнянин Андрій Моніч. Про акцію чоловік дізнався від друзів, які звернулись за допомогою. Комплект ще міг використовувати, проте вирішив передати військовим. Його вже відправили для українських захисників, які працюють на Донецькому напрямку. Мав запаси своєї власної, ну майже нової зимової резини, тому запропонував їм. І якби тим самим ми розпочали цей флешмоб, який зараз іде в спільноті «Відповідальні українці». Насправді мав використовувати, але ну, все для Збройних сил України, все для перемоги. Тому було прийнято рішення передати ці шини. Я вже маю декілька дзвоників від своїх знайомих, які говорять про те, що хочу долучитися також до цієї акції. Долучатися до акції можна не тільки передаючи комплекти зимових шин, а й фінансово. Орієнтовно, одна покришка коштує 4,5 тисячі гривень. Якщо у вас є можливість допомогти, можна звертатись до волонтерів спільноти через соцмережі або долучатись до збору коштів через QR-код. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.